Рік без електроенергії. Хіба то життя? Минулого літа під час грози у кількох сімей селища Нове, що на Краснолиманщині, згоріли лічильники. Замінити прилади обліку краснолиманський РЕМ спромігся лише за 5,5 місяців. Нарахування за життя без приладу обліку перевалили за 1000 гривень. За кілька місяців багатодітна родина таки сплатила необхідну суму. Та виявилося, що вона таки залишилася боржником. Плюс вартість підключення електрики – десь 500 гривень. Багатодітна мати просила про відсрочку платежу, та РЕМ не зголосився. Ось і живуть із бензиновим електрогенератором. Та я прошу, говорю, давайте как-то в кредит, я буду там частями вам виплачувати. Ну, не хотят они со мной идти на компромисс ни на какой вообще. Поэтому не знаю, мне в этой ситуации даже не знаю, как поступить. У меня сейчас у детей в школу собирать. Небажання РЕМу йти на компроміс зі споживачами електрики відстежується із іншою краснолиманською родиною. Олексій Гаврилович Дудкін сам виховує неповнолітню онуку. Рік тому його лічильник обнулив показники, як то буває зі старими приладами обліку, а контролер РЕМу не звернув на це належної уваги. Тож наступна квитанція прийшла з небувалими нарахуваннями. Вдруг ні з того, ні з сього, в лютому місяці приходит счет, что якобы я потребил 1133, видите, да? 1133 киловатта. Такое количество киловатт я потребляю за полтора, за два года, исходя из предыдущих 6 лет. Они же не могут сюда документально показать 11 140, тому що счетчик-то рассчитан всього на 10 тисяч, а потім обнуляється. У цій історії були навіть суди, останній з яких виграв споживач. Та електрики Олексій Дудкін так і не дочекався. Зиму пережив з електрогенератором, а влітку краснолиманський РЕМ знову подав на чоловіка до суду за ті ж самі борги. Начальник місцевого РЕМу Іван Вероцький без дозволу Служби безпеки Донецькобленерго розмовляти з журналістами відмовився, а Служба безпеки вимагає від телевізійників письмового запиту. Що ж, письмовий запит до начальника РЕМу Красного Лиману готовий. Один рух і електронний лист пішов до адресата. Сподіваємося, відповідь довго очікувати не прийдеться, і ми таки розберемося із перипетіями цих двох історій.